Спеціальний навчально-виховний комплекс, де навчаються діти з порушенням слуху, в цьому році відвідали близько 30 скаутів. Малеча разом випікала смаколики для поранених військових, що лікуються у Харківському військовому шпиталі. Разом із обласною державною адміністрацією ми проводимо цю акцію, ліпимо, розмальовуємо, випікаємо і передаємо або в АТО, або от в шпиталі і так далі. Разом із дітьми святкове печиво готувала і голова ХОДА Юлія Світлична. Сьогодні ми із задоволенням зробили таку акцію, яку робимо вже третій рік поспіль, разом із пластунами. І сьогодні до нас долучилися також дітки, які мали вади зі слухом. Ми напекли дуже багато смаколиків, які приносять радість, посмішки і святковий настрій. Також губернаторка ознайомилася з умовами, в яких працюють фахівці з слухової роботи, та оглянула творчі майстерні, в яких вихованці навчаються гончарству, писанкарству та навіть ткацтву. Після цього разом зі скаутами Юлія Світлична відвезла смачні миколайчики пораненим військовим. Сергій лікується у Харкові вже тиждень. Отримала осколочне ранення в результаті обстрілу, попала в Маріуполь. Для операції сюди вертольотом переправили для дальнейшого оздоровлення. Звертаючись до воїнів, голова ХОДА підкреслила, що цей рік в Харківській області був мирним, перш за все завдяки відвазі військових. Світлана Гіченіна, агентство телевидения новості.